Скажені тварини атакують. Перший випадок цьогоріч зафіксований на Золотоніщині. До одного із приватних господарств села Скориківка увірвалася лисиця. Вона подавила курей та напала на корову. Дісталася котові, а також собаці, що став на захист двору. Зрештою, лисицю зупинив господар, застреливши нападницю з рушниці. Працівники ветеринарної служби після проведеного лабораторного аналізу підтвердили, що лисиця була хвора на сказ. Торік на Черкащині виявлено 13 випадків сказу у тварин.